хочемо вас щиро привітати. За давнім звичаєм вас будемо пригощати. Даруємо хліб, сіль вам на добро, щоб в школі тільки щастя вам було. Хол школи номер 4 прикрашений повітряними кульками, проводжають випускників. Для всієї школи це важлива подія, говорять вчителі. Цьогорічні 11-класники – це перший інклюзивний клас, який відкрився у школі. Впроваджувати інклюзивну форму навчання тут почали із 2012 року. Ольга Поливач – керівниця інклюзивного класу та вчителька зарубіжної літератури. Останні 7 років впроваджує інклюзію у практику. В роботі з дітьми ми використовували практики психолого-педагогічного супроводу, спільної роботи вчителя і асистента-дефектолога, який постійно знаходився поряд з дітьми з особливими освітніми потребами. Ми використовували будь-які інтерактивні технології різні, а також дуже багато комунікативних технологій, тому що в першу чергу наша задача була навчити цих дітей соціально адаптуватися. Ольга розповідає, що під час роботи з дітьми педагоги багато експериментували, щоб дати дітям можливість самореалізуватися. Цей підхід приніс свої результати, продовжує жінка. Один учень вийшов на ЗНО, він здає ЗНО, він буде вступати до вищого навчального закладу і протягом навчання з нього було знято інвалідність. Другий учень дуже гарно адаптувався, дуже гарна адаптація. Він також буде вступати до навчального закладу другого ступеню акредитації, але в нього вже є певні наработки з дизайну. Він дуже гарно малює і саме цю свою направленість хоче реалізувати у майбутньому своєму житті. З початкових класів дітей вчать спілкуванню. Розвиток соціальних навичок не менш важливий, ніж навчання, говорить асистентка вчителя Дар'я Токар. Обслужити нашу гостю. Віола та Микита відпрацьовують стандартну життєву ситуацію у формі гри. Це був елемент корекційно-розвиткового заняття з такими елементами соціально-побутового орієнтування та взаємодії дітей між однолітками. Показували прихід гостей, так, як сервірувати стіл, як приймати гостей, як заходити в гості, етикет. Так, це було. У школі намагаються не робити різниці між дітьми. Учні, незалежно від свого стану здоров'я, разом грають. На шкільний майданчик приходять із сусідніх будинків. Проєкт цього інклюзивного майданчика став переможцем громадського бюджету 2019 року і 2020-го почав діяти. Тут є багато знарядь для дітей з інвалідністю, говорить Анастасія Дівніч. Є місце для візочка, тобто дитина також може разом з усіма іншими гойдатися на цій каруселі. І так само тут, на цій групі, також є місце для дітей з особливими освітніми потребами. Тут. Ну, наприклад, на шахах так само може дитина на візочку під'їхати разом з усіма учнями поспілкуватися. Олена Протопопова, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.